Питання в тому, що організації не усвідомлюють потребу, не бачать потребу в тому, щоб якось висвітлювати свою діяльність. Тому що я бачу, що організації, які хочуть якось донести про те, чим вони займаються, які, що вони роблять для громадського сектору, то вони так чи інакше пробиваються в комунікаційне поле і щось роблять для цього. А більшість організацій навіть не бачить в цьому потреби. Дуже багато є речей і продуктів такого формату, що пишеться новина ніби як звіт для донора. Тобто ми, мета проєкту така-то, зроблено те-то, те-то. Тобто ні цікавості, ні актуальності. А прес-конференція, звіт для донора, так само. Експерти обговорили шляхи співпраці. Тобто, таке враження, що просто публікувати новина для того, щоб зберегти цей лінк і показати потім донору, що ми от десь публікувалися. Тому тут більше питання таке риторичне, можливо, для наступних експертних обговорень. Що робити, як донести потребу для громадських організацій, в тому, що є потреба висвітлювати їхню організацію. Тому, коли організація нарешті добирається до якогось прес-анонсу і запрошує пресу, а вона не приходить, то дуже сильно дивується, чому ж вона не приходить. А тому що журналісти не усвідомлюють, що таке третій сектор, що таке громадська організація, для чого вона працює. А все тому, що немає системної співпраці з журналістами, немає системної співпраці зі ЗМІ. Ну, от, і, ну, тому навчати це дуже, дуже добре і створювати, виділяти окрему людину, яка займається піар-роботою, це дуже добре. Але ще треба подумати, що робити, щоб організації нарешті почали виходити зі своїх печер і почали якусь зовнішню свою діяльність налагоджувати і показувати, що, заради чого вони працюють і чому вони існують. Тому що потім журналісти висвітлюють це як якесь грантожерство, якась революція. Ну, тобто дуже неправильний кут. І ми потім на це скаржимося. Насправді це те, що ми створили власними руками і ті плоди самі пожинаємо. І, до речі, така в мене була думка, що ми час від часу там посміємося на різних соціальних мережах відносно нашої влади, відносно її грамотності, тощо, тощо. Але якщо подивитися чесно і відверто, то яка влада, такі ми, тобто які ми, така влада, і подивитися навіть на ту саму і грамотність, і стилістику, і все інше, то ми дуже третій сектор державних організацій. Цікаво. Тому можна вважати, що ми такі самі і мало чи відрізняємося, і скаржитися її тільки на самих себе. Тому це така пропозиція. А рекомендація? Давайте подумаємо, що робити. Ми навчання, як експерт. Навчання – це добре, але подумати треба, як стимулювати організації себе висвітлювати. Можливо, це мають донори обов'язково закладати в свої якби пропозиції, що організація має обов'язково там мати там якусь певну кількість лінків і має, повинна мати піарника. Але ну я не знаю, чи це працює, тому що це може працювати саме в цьому проєкті. Проєкт закінчиться, а організація. Можливо, вчити справді різному, там є можливості від найма під окремі проєкти піар-контур до, я ж кажу, до максимальної конкретизації своєї діяльності. Тому що коли я чую слово громадськість, ми громадськість, да? Чим ми займаємося, шановні друзі? А коли це якась конкретна проблема потребує вирішення суспільна, чи то якесь екологічне питання, чи якесь громадське, чи прозорість якихось бюджетних коштів і так далі, чи антикорупційна діяльність, коли, до речі, керівник вашої організації доволі успішно займається, на рівні медійному він достатньо присутній. Окей, але там головна, в чому головна причина? Це максимальна конкретизація і наближення діяльності вашої справи, яку ви робите, до, по-перше, стандартів медіаполя, і друге, до тієї мови, якою розмовляють, ну, тобто, водите золе багут. До чого це все? Що ви хочете змінити, що ви робите, як і навіщо? І тоді будуть цитувати, будуть розповідати. Я можна тут одразу підтримку вашого коментаря сказати, що дуже часто організації, навіть намагаючись щось сказати, уявімо собі прес-конференцію, на якій 5-6 говорящих голов, і журналіст приходить, дуже часто
ну, дуже поширена помилка серед громадських організацій. І журналіст приходить і чує 5-6 різних меседжів. Він не розуміє, до чого взагалі це все прес-конференція. Це все одно питання до нашої професійності. А потім абсолютно громадська організація читає новину про себе і розуміє, Боже, так ми ж не про на це хотіли сказати. Ми хотіли там про дітей сказати. Один приклад, от в тому, що ти кажеш, там я нещодавно була на прес-конференції, дивлюсь, там 7 спікерів. Я здивована, кажу, люди, а чому 7 спікерів? А тому, що всі скинули, заплатили, і тому, ну, щоб за людей не ображати, треба, да, треба всіх посадити. Це тому дискашн треба робити. Ну, я вже додам, як донор. Тобто це все добре, але це утопія, тобто робити якісь вимоги з боку донорів. Будь-які ми вимоги, ну, тобто ми дуже всі гарно обходимо закони в Україні, да, сурові закони компенсуються їх необов'язковості. Вимоги донора обійти, ну, ще легше зробити там, да, ті посилання. Ну, тобто відчитатися це те, що в принципі, ну, найлегше з цього всього може бути. Тут треба якісь більші механізми навчання і самоорганізації сектора. Саморегуляція сектора, вимоги внутрішні, етика. Тому не вистачає відповіді на питання, навіщо ми поширюємо інформацію. Значить, по-перше, ну от чому.